Серйозно, Соловйов погрожує Канаді, Симонян показала принади та й так, що попи російські в шоці, Скабєєва восстанавливає СССР, Кіасаян жлобиться на безплатну медицину людям, а Путін опоздал. Ядерную кнопку нажали вместо него. На Лукашенка напала собака, а он напав на африканского лидера. Мене звуть Олена Центила, погнали. Экстренная новость. После нападения на Лукашенка собака на него напала на льду. Пострадавших нет, а жаль. Постраждалим можна вважати лідера Коморських островів, на якого напав Лукашенко і розповідав йому про дружбу-жвачку «Ми один народ». Ми б були дуже раді, якщо б ви способствовали такому движенню високотехнологічної Білорусі в африканський континент. Якщо це не противоречить вашій політиці, я б просив вашої підтримки. Достижение века. Картофельный просит помощи у лидера самой бедной по уровню ВВП африканской страны. Там и дорог всего-то 880 километров, и только 673 с твердым покрытием. До біса цивілізацію і колготки. До чого тут колготки, курячий бог його знає, але він крепко клюнув у потилицю білоруської підробки Соловйова. Да, ми з гордістю говоримо, да, ми відстали, ми не сучасні, да, совки, да, ватники, но нам ватники теплее зимой. Ми не хотим в колготках зимой ходить, ми хотим ходить в ватниках, в валенках і з любимими женщинами, значить, смотреть хорошее кіно і дітям покупати матрешки. З матрешками, яких запоребрічани називають ісконно своїми, можуть питання виникнути, бо походу і їх теж вкрали. Японські ляльки, японські ляльки. Ну, але купуйте дітям матрешки, жінкам своїм колготки і не перепутайте подарки, які вони заслужили. Ще один заслужений презент передав окупантам привіт в Херсонській області, временно окупірованій. Сьогодні утром прилетіло, мінус одна багі, баба яга скинула, там далі бухаймер наш стоїть. На мене подъехал, вот такую за**ону скидывает на нас, а о, второй баги, все пора**бало. Далі буде, скоро, і ми серйозно. Вони там теж шарять, того і жовті плями повсюду лишають. Війна аукнулась на всю територію Російської Федерації. Не аукнулась, а откликнулась. Це ж вам не тупорила забава Гедоту в колодязь кричати, як вони росіянці люблять. З українського колодязя Гедота прилетіла в ті роти, які вони відкрили. І не в пропагандистські ротодірки. Літіла, літіла і прилетіла. Чуток по флотам, чуток по мордам, чуток по частям і чуток по мозгам. Откуда? От верблюда. Или в рашен-версії не пойми откуда. Сьогодні от эта дроновая тема, которая откуда не пойми прилетает. У нас забазированы подводные ядерные лодки. Они же тоже стоят, правда, да? Корабли наши там на Камчатке, на Тофе, на Североморске, пожалуйста. И все вот это тоже может откуда-то прилететь. Одного диверсанта хватит, чтобы нанести довольно-таки серьезный ущерб. Ой, яке все яскраве, сечею просякнуте кожне слово. Ой, підводні ядерні човни, а де вони? А де вони? Ви ж покажіть детальніше. Хоча, нахіба воно треба? Як там було, природа настільки очистилась? Так от, Росія настільки очистилась, що диверсантів потенціальних там в кожному домі по троє. Скоро? Серйозно. Что уже, а уже чудеса на вираже. Биатлонистам страны ошибки с патронами везет не шибко. Закончились патроны. Все на фронт ушли. Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы? Насправді все через санкції, які ні грама не працюють. Ну а як, устриці з черевиками є, а патронів немає. Ну нічого, є рецепт. Паралельний імпорт розвивати треба, звісно. Голь на видумку хитра. Що робити? Хитро жарена в соляріях Симонян не приховує, купує підробки. Я из принципа теперь покупаю только поддельное. Замечательно. А биатлонисты пусть шарики из бумаги жевывают, ну и сплевывают. Пусть почаще сплевывают, тренируют рот. В качестве примера вот. Путин мой президент, а это мой ответ санкциям. Ответил, так ответил. Санкции тихо заплакали в уголке.
Соромно, але спитаю, а чого такі нові айфони? П'ятий і шостий, останній світ побачив у 2014-му. Такий уже і на смітник можна, раптом що. А можна і до стіни. Розстріл айфонів, повішення патефонів, електричний стул для електричества. От ви ж точно бачили те блювотне шоу, коли в дві хати світло провели, а врешту ні, бо там ніхто не на війні. Ще раз, це не дупа світу, це країна в трійці тих, що мають найбільші запаси нафти і газу в всьому світі. Та, яка кричить, що у неї щось там космос браздит. Це не дупа світу, це просто дупа, коли людям світло дарують. І совершенно неудивительно, коли народ без яєць вистаює на морозі очереди за куриними на 2 рубля дешевле магазинних. Ви же ідіоти. Или вам на ваших язиках сказати, щоб було понятно? Так а чего тут непонятного? Непонятно лично мне только одно. Это в воде что-то или самолеты специальный газ распыляют? Ну, дабы усмирить тех, кто поднимает голову от деревянного нужника и раскрывает рот. Не только чтобы сплюнуть очередную порцию того, что в рот их впихивают и сливают из зомбоящика. А что за история с крысами? Насколько эта беда вообще масштабна? Отовсюду приходят видео, как борются военные. Ну, как бороться с крысами? Вон у вас вся страна розплідник щурів. В усіх ефірах суцільні вони, різнокаліберні. Да і кожного, хто не в ногу, такими вони і вважають. Пам'ятаєте о той знак Z, яким вони засвідчили на весь світ, що в бошках у них перекреслено порожнє місце? А що порожнин до стобіса, то ліпили ті Z-ки на всіх авто. От знову ліплять, але вже не про то. «Верніте мужа, я задолбалась» – новий девіз русських матрон, які відправляли мужиків, а вони все не пакетуються, і в білі лади, і на крайняк холодильники не трансформуються. Ну а як? На всіх білих лад не наберешся. Беріть світлом по відру за кожну рожу – Ваньки, Петьки чи Альоші. В смислі негде хранити відро світа? Ну відро льда же є где хранити? Кстати, конкурс на найдотепніший варіант у коментарях. Яку найдивовижнішу компенсацію отримують на Росії запакетованих чоловіків цієї зими? Коментарі ваші. Жгіте. Пока же зажигают жены мобилизованных. Только вот девочки-зажигалки, газ-то заканчивается, а мужик не возвращается. И у нас большой вопрос. А зачем тогда набирают контрактников, если вы не собираетесь наших парней менять? Зачем вы это делаете? У меня наше правительство за пи-пи-пи-пи-пи. Понимаете? Мы для нашего правительства, мы не люди, мы, наверное, собаки, мы расходный материал, который можно, знаете, вот так вот объедки бросать. Ми рожаємо дітей не для того, щоб їх убили. Ой, а том, зачем ви дітей рожаєте, буквально через секунд 40. А пока, ну як зачем? Ви ж за можем повторити? Повторіння мать учення, тільки жаль, що ви там за перебрічання необучаємая. Ой, необучаємая. І страшна справа, лише 30% тих, хто зараз дивиться цей ролик, підписався на серйозно. Серйозно, команда для вас старається. Ну підписуйтесь, якщо ще ні. Бо за перебріком чухні по відру на кожне їхнє вухо. Жируть, блюють і знову жируть. Житуха. Ну і не переключайтесь, ібо нікуди. А они и не переключаются. Это ж напрячься надо. А опция такая атрофировалась. Подумать, сравнить, почитать тоже. И посчитать тем более. Немного убийственной математики. С начала года в Russian армию добавили 452 тысячи носителей военной формы. А с 1 декабря Путин указ подписал. Всего их должно стать 2 миллиона 209 тысяч 130 тысяч штук. Внимание, вопрос. Где взять столько пакетов, если в их Госдуме собираются увеличить срок службы в армии до 2 лет и последние года полтора в боях, а мест на кладбищах уже не хватает. Поки вы рахуете, в Новосибирску рыют новый цвинтер для військових, бо той закінчився. У Соловьева тоже закончился мозг. Совесть уже и давно, и то не факт, что была. Короче, повылазила ему. Упорото повторяет, мобилизации нет, да и не надо. Добровольцы, которые подписывают контракт, в день подписывают по 1600 человек. Мы к концу декабря, судя всему, выйдем на 500 000 добровольцев. И мобилизация не нужна. Та ну ясно. Пам'ятаєте, як в давньому анекдоті, помогает ли корінь женьшеня при імпотенції? Ну, если крепко привязать, так вот. Если крепко привязать, то и деревья помогают при мобилизации. Це новий такий метод – викликати патріотичні почуття і пробуджувати готовність рватися у бій. Мобілізованого Кірського з їхнього села Балкіса так і спонукали. До сосни прив'язали і аж пищав. На передову просився. Воронішка, серцятий ти. Це ад. Мужики, блядь, ад здесь. За эти дни, блядь. Сколько ребят полегло, блядь.
Да бросьте. Вот по вашему телевизору и сказали. Потерь в вооруженных силах России нет. У нас нету ни одного потери, да, ни одного раненого. Специальная военная операция в Украине идет в соответствии с графиком. Все на Украине у нас идет по плану, что все цели спецоперации будут достигнуты. Все идет по плану. Пострадавших, к счастью, нет. Зато есть новые причины, почему не за три дня, не за месяц и уже не за почти два года. Виглядає так, що теза західнішим українському війську не допоможе, трансформувався на те, що не все так однозначно. Откровенно говоря, на фронте сегодня вооруженные силы Украины не испытывают дефицита боеприпасов. Ой, а что за дребезжащие нотки в голосе и сопли в волосе? Вы так готуете своих упиреподобных, что медалей за взятие енота, унитаза и чогось до рота не будет? Правильно готуєте. Медали носці і ордену трестці всієї Русі крепко взялись за труси. Оно й не удивительно. У них там сезон охоти відкривають. На неугодних, ні красивих, ні модних, строптивих, ну і далі по списку. У нас внутрі зарождаються з допомогою спецслужб Запада і є ті люди, які становяться шпіонами. Шпіонами, диверсантами, які у нас тут гадять. Три дні, суд, тройка. І повесить, щоб болталась тушка. Мерзкого предателя на обозрение всех. И не надо рассказывать демократии, заламывать руки. Страна воюет. Давайте, давайте, давайте шире шаг, смелее песни, несогласных всех повесить. И можете скорее. Серьезно. Чем больше вони утилизуют своих там, тем меньше них окупантів вступить на нашу землю. Ви думали, що вони там вгомонилися за бортами, але ні. Найбільше абортів боїться Кеосаян. Може бути, ми спочатку відмінимо бюджетні аборти, безплатні аборти у нас в країні, де я не согласний взагалі з цією практикою, маю із своїх налогів оплачувати безплатний аборт. Жлоб чи жертва? Або гальмо. На розвитку його поставили, і воно гальмує весь процес. Ну, розумовий передусім. Воно ж як буває. Моя бабуся так казала, високий до неба, а дурний як треба. Для чого рожати? Зачем? Потом как? Государство нічим не допомагає. Чого рожати-то? Ну, раніше. Ну, війна справляє, да? Раніше були інші умови для життя, а зараз їх нет. І не буде. Розкатали губу? Закатывайте, як треба жити, куди йти, уже знають рашен правителі, алкашки-покровителі. Ми к этому движемся, но, конечно же, эффективность этой работы надо повышать. Так вот, говоря о шараханиях, в некоторых регионах уже принято решение, скажем, о запрете аборта в частных клиниках. А ведь это уже было. В 36-м аборты запрещали в СССР. Наказание – тюрьма, последствия – массовые подпольные аборты со смертельными исходами. Почитайте казус Кукотского у Лицкой. Там про луковицу, которой аборт делали в Москве. Але им то не в голове. Вони хочуть залізної завіси і колючого дроту. І правителя у***а на віки вічні. Жили в Советском Союзе, что делал Советский Союз? Не давал нам выехать вообще никуда. То есть закрывал полностью все границы. Интересная ситуация живем, когда мы-то пожалуйста, они не-не-не-не. Мы своим гражданам не дадим выехать и ваших не пустим. Чем закончился Советский Союз, все мы хорошо знаем. Мы его восстановим. Ми встановлюємо. Ще раз, вони відновлюють те геополітичне одоробло, яке перетворювало людей на зомбі зі шкіри і м'яса, без волі, без слова, без права на право. Страна, в которой великовозрастные тетки и пузатые дядьки вяжут на шеї красные тряпки, надевают пилотки и маршируют в аналы истории, но только с другой стороны. Торжественную линейку разрешаю открыть пионерского лагеря для взрослых вперед в СССР. Будьте готовы! Всегда готовы! Готовы и к переговорам. Из всех утюгов, но весьма иносказательно сообщают кремлеобитатели и их прихлебатели. Есть только один вариант на сегодняшний день, это заканчивать специальную военную операцию, при этом заканчивать ее так, чтобы мы все с вами понимали, что мы победили, и завтра нам с этой стороны, как говорится, ничего угрожать не будет. Вот единственный вариант, и поэтому этой дорогой надо идти. А все остальные там вот эти разговоры о переговорах, не переговорах, это все, я очень надеюсь, для соблюдения политеса. Ніякого політесу. Шок Путін залежить від наказів Зеленського. Россия никогда не отказывалась от мирных переговоров с Украиной. Это не Россия, а Украина публично
объявила о том, что она выходит из переговорного процесса. И более того, был подписан указ, декрет главы государства, запрещающий вести с Россией такие переговоры. Вот черт, знать бы, что Путин такой послушный, так можно указ Путина обнулить, или как там это у них у прогнивших КГБшников называется, давно было выдать. Свои варианты пропонує лукашенківський кишеньковий тамагочий переросток. Вы единственная глиноместная х**ала, которая настолько убога, ублюдочна, грязна, подло, свинюче, что мир не видывал еще такого позора. Вас надо поднимать на вилы, опускать под жердочки уличного деревенского нужника. Вы личинки в экскрементах. Вы абсолютная погань. Після такого хочеться помити рот з милом, йому і голову зсередину. Ну і собі теж, аби забути цю гидоту. І мало мені було таке слухати, побачила оце. Симонян всея Руси раструсила, Сиси сильно раструсила все, чем богата. Попи росіянські в шоці. Такі викрутаси вихиляси на цілу анафему тянуть, якщо йога – гріх. Отец Алексей, можна ли йогою займатися? Я би навіть сказав антихристианська. І займатися йогою – гріх. Ну а як ви собі думали? У них же поза собака морда вверх, в собака морда вниз визиває явно не ті асоціації. І ще об одній імітації. От скільки разів Путін погрожував ядерною кнопкою? І всі ворожили – натисни, не натисни. А прийшлось бункерному підглядувати в щелочку. Декому, подібному на Путіна, але щоб так руки складав, от Сталін стайл, за спиною, на хвилиночку, то такого з двійниками Путіна раніше не було. Так от, йому показали дещо подібне на ядерний вибух. Таку штучку зробили. Если я нажму, мы сможем с вами сейчас посмотреть, да, как, собственно... Не пугай, сейчас громко. Да, небольшой, как, собственно, был, уже когда наступил тот момент, когда получил, ну, 4 года, да, работали люди на пределе, страна под ударом, и получилось. И, собственно, вот, пойдем, подойдем, сейчас, сейчас вот у нас... Значит, вот этот самый... А где они смотрели, да, расстояние было 10 километров, но щели никакой не было. Там все было засыпано землей. Да. И они почувствовали, там двери, участок, там все, земля затряслась, они почувствовали. Гром гремит, кусты трясутся, что там делают? Рекомендую найти пару часов вашего времени, съездить, посмотреть, и вы сможете на наглядных примерах посмотреть, как развивается Россия, чем она живет, страна, в которой вам предстоит работать и прожить несколько лет. Це Путін новопризначеним послам. Як розвивається і чим живе. От вам свіжа порція гордості великої нації в Казані. Самодельные уличные туалеты в ужасном состоянии даже без освещения. Выбитые окна, общие кухни, протікаючий потолок. А капремонті смисла говорити, думаю, нет. І вони вже і не приховують, що так хочуть змусити жити і наших, і інших, і нас. Ми вже зараз повинні створювати образ майбутнього на територіях і в Одесі, і там, в Дніпропетровську, і так далі, щоб, ну, і для них, щоб було зрозуміло, як це буде круто, насправді. Ми повинні показати, як це буде круто. Що таке? Юра, що таке русський мир прийшов? А фіглі вам в одне місце і перцю пекучого. Туди ж. Русський мир, як русський дух, смердить крепко, але толку нуль. Тільки крику давно не було, і от знову воно. Носій генно-модифікованого солов'їту головного мозку вирисканить назви всіх країн, які ще пам'ятає. А чому ми не б'ємо по Польщі, Германії, по Великобританії? Де буде островок? Ну, то, что раньше Канады было. Туда раз, там, и там островок. Лаврентия и... Ну, вон там островочек такой образуется. Да. А то, что здесь, в Мексике отойдет, нормально. Все нормально. А Атлантику не хочешь приблизить там, к Варшаве, не? Как получится уже. Ну, Атлантику к Варшаве. Ну, нам все равно надо доходить. До... Ну, нет вариантов. Нет, нам надо доходить. Все равно доходить, до океана надо доходить. До западной границы Украины. Нет. Нам надо идти дальше.
Поки ж ви всі доходите до єдиної точки, понижче спини, вона в нормальних людей, а у вас там за поребриком їх дві, анатомічна мутація жителів Федерації, одна там, де у людей, а другая чуть повыше плечей, ну, на місці голови. В голову ведь не прийшло би дітей в Татарстані заставлять мастерить хвостовики для мін, правда? Или продавать лапшу із сверчков. Первыми, кстати, попробовали это изысканное блюдо жители Ставрополя. Это там диктатор, который сбрасывает ракеты на детсады и школы, обещает осуществить желание детей. Попробовать себя в роли ведущей новостей. Интимные вещи. Я открою только начало этой истории. Мама поставила меня в угол. Уже не помню за что. Вот. И как-то в течение какого-то времени ходила, все так грозно смотрела, спрашивала, ты будешь прощения просить или нет. Но чем это закончилась эта история, я вам скажу один на один. Эй, Путин или заменитель, а может ты желание украинских детей осуществишь? Одно? Там все просто. Чтобы война закончилась. А в тебе яка мрія? Кошечку или собачку хочу. А в тебе яка мрія? Що з*** Путін. Причому колективний Путін. Колективний Путін, путіношанувальники, путінопоплічники і путінозалежні. Коли краще за малого і не скажеш. І коли одне бажання на всіх. І можна, щоб скоро. Серйозно.